Водночас Палата представників сьогодні розглядає дуже важливий для України законопроект про ленд-ліз. За нього вже проголосував Сенат. Катю, ти стежила за виступами законодавців. Розкажи нам, що ти почула. І у разі прийняття, що означатиме цей закон для України на практиці? Наталю, стежила і продовжу стежити. Розпочались фактично слухання з 12:00 за Сполученими Штатами Америки, це 19:00 за Києвом, і зараз досі тривають слухання. Просто зараз відбуваються дебати в Палаті представників. Фактично ці дебати означають, що конгресмени і конгресвумен висловлюють свою позицію, чому вони підтримують або не підтримують цей законопроект, і чому вони висловлюються те, щоб голосувати за нього або не голосувати. Очікується, що ці дебати триватимуть протягом цієї години, і голосування має відбутись ближче до 16:00 за Вашингтоном. Це 11:00 буде за Києвом. Зазначу, що законопроект про ленд-ліз для України має достатньо потужні історичні паралелі, тому що вперше такий законопроект про ленд-ліз був створений під час Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки намагались допомогти країнам-партнерам побороти нацистську Німеччину. Під кінець Другої світової цей законопроект допоміг понад 40 країнам-партнерам Сполучених Штатів Америки, і фактично допомога фінансова вимірювалась в майже 50 мільярдів доларів фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Зазначу, що найважливіша точка, найважливіша ідея допомоги для України в цьому законопроекті про ленд-ліз є швидкість, тобто швидкість надання допомоги Україні. Це буквально позбавить певних бюрократичних моментів і додасть можливість фактично позичати оборонне озброєння для України, для того, щоб вона вела активну протидію російській агресії. Про те, що саме означає цей законопроект, пропоную заслухати в коментарі у виступі конгресмена-демократа Діна Філіпса під час вчорашнього засідання в комітету із правил. Цей законопроект спрощує процеси надання адміністрацією в позику чи оренду оборонних одиниць Україні та іншим країнам Східної Європи протягом наступних 2 років. Цей законопроект звільняє адміністрацію від виконання положень закону, які тепер обмежують термін користування позиченим обладнанням лише 5 роками, а також від погашення витрат за орендоване чи позичене устаткування. Я висловлюю свою повну підтримку цього законопроекту та інших наших невпинних зусиль спільно із союзниками та партнерами в Європі та в усьому світі, щоб український народ отримав необхідну допомогу. Путін і Росія почали цю битву, але я хочу повторити думки держсекретаря Блінкена і міністра Остіна. Україна має мужність і суттєвий потенціал, щоб завершити її перемогою. І з цим законопроектом Конгрес продовжує робити свій внесок, щоб допомогти їм досягнути цієї мети. І я закликаю всіх своїх колег підтримати законопроект. Катю, в Конгресі часто говорять про двопартійну підтримку України. Чи мають законопроекти про ленд-ліз для України одностайну двопартійну підтримку? Ну, як тобі відомо, Сенат вже його підтримав, але зазначив, що попри те, що Україна має двопартійну підтримку, відомо, але тим не менш є і такі конгресмени, зокрема республіканці, які виступають за ідею і думку, що нинішня воєнна підтримка України є антиконституційною, фактично притягує Сполучені Штати Америки до війни. І за це мав би голосувати окремо Конгрес. Пропоную заслухати про те, як пояснює таку позицію республіканець Томас Месі, а також експерт, юрист Брюс Фейн. Спочатку конфлікту в Україні було 4 важливі голосування в Конгресі. І я єдиний член Конгресу, який проголосував проти всіх 4. Потім було іще одне по НАТО. Я також був проти. Будапештського меморандуму навіть немає у списку фейкових договорів, які веде Державний департамент. Якщо ви подивитесь на те, що там сказано, то це не зобов'язує жодну державу захищати Україну. Цього ніде не сказано. Президент Байден виключив Сполучені Штати з їхнього конституційного стану нейтралітету, систематично надаючи зброю та військову допомогу Україні у війні. Таким чином, він залучив США як воюючого партнера України без жодної декларації Конгресу. Це конституційно неправильно. Погоджуєтесь ви з цим чи ні, що національна безпека Сполучених Штатів вимагає нашої підтримки України? Але згідно з Конституцією, це рішення має приймати Конгрес. Водночас колега Томаса Месі, республіканець Брайан Фіцпатрік, вважає, що вирішення конституційності або неконституційності підтримки для України має вирішувати безпосередньо судова гілка влади. Пропоную заслухати його коментар просто зараз.
Чи є щось неконституційним, це має вирішувати судова гілка влади. Стаття 3. Це не нам вирішувати. Ми підтримуємо те, що вважаємо правильним. Це моя відповідь. Будь-який законопроект, будь-яка резолюція або асигнування, одним словом, будь-який документ, який надходить до нас і має на меті підтримку українського народу, буде не просто підтриманий мною. Я стану голосом і переконаним захисником цього документу.